Вітаю! На часі програма «На межі». У студії працює Вікторія Спринчак. Розпочинаємо. Із власним житлом, але на вулиці. Інвестори «Цивільжитлобуду» влаштували чергову протестну акцію. Раніше люди перекривали рух по Кам'янецькій. Нині вийшли під стіни вже зданого, але досі не заселеного дому. Кажуть, їхні квартири і досі не їхні, бо за оформлення права власності забудовник вимагає доплати. Суми інвестори будівництва називають різні, єднає людей одне – небажання платити. У більшості на руках папери, у яких чорним по білому написано «за житло розраховано повністю». Тому з якої радості мають ще раз розкошелитись і віри не ймуть? Усі подробиці у сюжеті. Взяла двом синам у 14-му році. Ой, по 4700 квадратний метр. І діти на квартирі не мають де жити. Із власним житлом, але на зйомних квартирах. У Хмельницькому – черговий будівельний скандал. Ось цей будинок, розташований на вулиці Інститутській, мав бути зданим ще 10 років тому. Утім, як бачите, і досі залишається незаселеним. Проживаю в 24 квадратних метрах, туалет на вулиці, ванни нема, діти і внуки миються до сих пор в місті. Усі ці люди – ображені інвестори «Цивільжитлобуду». На власне житло більшість із них чекає понад 10 років. Пані Люба, до прикладу, із компанією-забудовником познайомилася у 2008-му. Тоді твердо вирішила довіритися будівельникам і зробила свій перший внесок. Платила я по 4700 за квадрат, це, я не пам'ятаю, чи в 8-му, чи в 9-му році. Потім в 15-му році мені прийшла ця лист, що мені ще доплатити. Я ще доплатила в 15-му році. 25 тисяч, і от мені видали отаку довідку, що я повністю розрахувалася. Наразі, кажуть люди, незважаючи на довідки, котрі сама й видавала, компанія-забудовник забажала від них іще однієї доплати. Вони вимагають людей доплачувати 40-50 тисяч гривень. Люди кажуть, звідки взялася ця сума, не розуміють, адже давно вже розрахувалися за квадратні метри. Більшість платити навіть не думає, хоча це не загальна позиція. Кажуть, доплатити яку частину, бо всім скажуть, що треба підведення в газ квартиру, в мою квартиру я повинна доплатити, так, що свою розводку зробити. Світло я повинна заплатити, бо це мої так же документи, я такий договір склала. Треба було добре читати. Керівниця компанії-забудовника каже, можливість доплатити договором і справді передбачена. У кожному договорі написана попередня вартість. Люди в нас не купляли квартиру, а купляли долю участь. І в кожному договорі написано попередня вартість. А кінцева вартість після закінчення будівництва. Жінка додає, будівництво завершилось, будинок уже здали в експлуатацію. А дехто з людей і досі боргує компанію. Їх якраз просять розрахуватися. Не всіх. Економістка контори підтверджує, пані Люба нічого не винна. Ми розбираємося на випадку. Треба доплачувати чи ні? Прочитай. Якщо людина повністю розраховується, то не треба. Панянки додають, не розуміють, у чому проблема, адже найближчим часом житло почнуть передавати у власність. Наполягають, справа залишилась замалим, будинку треба присвоїти адресу. Місцева влада довідку, щоб ми людям про підтвердження будівельної адреси, щоб ми людям вже могли видавати право власності, щоб люди вже довго чекали заселення, щоб вони вже заселилися і користувалися своїм. Люди кажуть, компанії забудовнику вже не вірять і просять допомоги у влади міста. Заступник міського голови каже, у ситуації спробують розібратися, хоча це не їх компетенція. Цивільжитлобуд запропоновано, щоб вони мені до наступного тижня дали всі розкладки по їхнім боргам, по всім своїм зобов'язанням, акти звірки з податковою, з підрядниками, щоб ми, як влада, подивилися об'єктивні борги, щоб ми змогли зрозуміти, чи об'єктивно вимагати від людей такі суми, як вони називають. Жителі нашумілого гуртожитку Позарічанський 14А активно виграють суди проти контори власника. Останній свого часу примусово виселяв людей, тепер під примусом заселяє.
Робить це неохоче, адже деякі кімнати перепродані, тож там два власника. Хоча, кажуть люди, це не дивно, адже в гуртожитку дві адреси. Докладніше у нашому сюжеті. Дві адреси, одне приміщення, два власники, одна кімната. Боротьба за гуртожиток на Зарічанській триває. За 10 років поразки нарешті змінилися перемогами. Є Зарічанська 14А, реєструють і продаються адресою Зарічанська 14/. Такої адреси в місті Хмельницькому, як ми знаємо, немає. Пані Тетяна і досі не може впоратися із дверним замком до власної кімнати. Чекайте, що з цим відкрив? Та сюди заходить скоріше як гостя, а не як людина, котра прожила у цій кімнаті 13 років. 13 років проживала і 2,5 роки, як мене звідси виселили. 24 лютого зимою в 17-му році мене звідси виселили, а 1 серпня в цьому році виконавча служба мене заселила. Нещодавно пані Тетяна виграла суд. Каже, коли приїхала заселятися, у кімнаті зустріла нову власницю. Вона якраз і придбала житло за неіснуючою адресою. Додає, жінку шкода, тому іншим радить перед тим, як віддавати кревно зароблені за житло, консультуватися із юристами. Звичайно, треба піти до юристів, проконсультуватися, тому що тут, як я розумію, махінація. Наразі тих, хто виграв суди і на законних підставах знову вселився в гуртожиток, чимало. Чотири сім'ї дійшли до Верховного суду, Верховний поскасовував всі виселення, повернув на новий розгляд. Тобто ці люди мають право проживати саме в тих кімнатах, які займали багато років. От є на стадії апеляції вигране рішення. Це перше воно було, воно зараз в Верховному знаходиться. І на стадії першого суду ще одна сім'я. Людей, котрі поки лише сподіваються на справедливе рішення Феміди, також не бракує. Пані Оксана – одна із них. Жінка 20 років живе у гуртожитку. Тут народився і виріс її 16-річний син. Каже, іншої нерухомості немає, тому готова йти до кінця. Просто живу, приписана, в суді бумаги всі. І служуся разом з усіма, своїм колективом. Маленьким, невеликим, але колективом служуся. І хочу добитися того, щоб вона була моя. Я живу по закону, через те, що я за все плачу. Я здаю на ремонти, я роблю сама ремонти. А вони не хочуть нам дати, щоб це була наша собственність. Через то, по всіх законах вона має бути наша собственність. Люди кажуть, сподіваються не лише на суди, а й на правоохоронців. Додають, кримінальна справа по їхньому гуртожитку на розгляді у поліції вже 5 років. Там кримінальне провадження вже 5-й рік розглядається. Ну, в законодавстві прописано, що провадження має розглядатися в розумні терміни. Ну, певно, комусь не вистачає розуму, що 5-й рік ми товчемо, ми доводимо, і фактів дуже багато зловживань і перевищення посадовими особами щодо цього гуртожитку. І відносно вже послідовності люди стали заручниками цих всіх неправомірних дій. Ну, немає. Одні відписки ми отримуємо, відписки. Чому поліція зволікає, люди кажуть, не розуміють. Переконують, документи всі є, залишилося прийняти рішення. То, що мали зробити органи, люди зробили. Ми самі це виїздили, витребували всі документи і все готове принесли, от положили. Нате, приймайте рішення. Аміак чи люди? У Ярмолинцях розгорівся конфлікт між людьми та підприємством «Нітросервіс». Нещодавно жителі Кадиївки дізналися, що на території села планують відкрити завод з переробки аміаку. Відтак зібралися разом, аби заборонити будівництво. Якщо я живу біля лісу, а воно стоїть в мене під лісом, а написано, що воно в Кадиївці, чия дитина дихає? 5 серпня у центрі Ярмолинець Хмельницького району відбулися збори громади. Люди протестують, бо не хочуть, щоб поблизу їхніх домівок з'явився небезпечний завод. Ми не хочемо, щоб відкривався завод по переробці аміаку, тобто утворення азотних добрив і переробка аміаку в аміачну воду. Про це вони дізналися 6 днів тому. Волонтери у соціальних мережах розмістили світлини з машинами та цистернами. Громаду це обурило, і вони проти такого підприємства, бо вважають його небезпечним. Цистерни з вигляду вже вкрилися іржею. Та й випущені вони у 1964 році. Люди хвилюються за здоров'я своє та дітей. У нас є маленькі діти, які
так кволі, але мають ще дихати цим. Тобто мене особисто це питання обурило за рахунок того, що я маю вдома свою особливу дитину, і мене це питання ніяк не залишить байдужим, і буду битися до останнього за рахунок того, що ми не хочемо цього всього. Мені здається, що в зеленій зоні фактично в лісі знаходиться цей завод, ліс вже почав чорніти. До людей приїхав представник директора приватного підприємства «Нітросервіс» і документовано запевнив, виробництво запускати не будуть. По факту повідомляємо, що на вимогу громади з 5 серпня 2019 року підприємство повністю зупиняє свою діяльність по монтажу обладнання для виготовлення води на території хімскладу. В свою чергу, з метою демонтажу обладнання механізмів, просимо не вчиняти перешкод для виїзду з території вивезення обладнання і механізмів. Заяву від представника оформили нотаріально і пообіцяли, що протягом 2 тижнів вивезуть усі цистерни. Протягом 2 неділі забирають оці бочки. Ну, правда, їх було 6, як ми були в п'ятницю, а сьогодні бачимо, що вже 3 бочки довезли. То ми не знаємо, чи вірити цим людям, чи ні. Ну, надіємося, що вони зрозуміли, що ми не так просто, що ми йдемо до радикальних дій, будемо прикривати дорогу державного значення, якщо не заберуть цей ам'ячне виробництво з нашої території. Громада вирішила на чесне слово не покладатися і створила ініціативну групу. Утворили комісію з наших активістів, які день і вночі будемо контролювати, чи вони працюють тут, чи не працюють, чи проводяться якісь роботи, чи по демонтажу, чи так по переробці ам'яку на ам'ячну воду. Перше за 10 років на Хмельниччині зафіксовано випадок захворювання на дифтерію. Захворіла 21-річна аптекарка. За словами медиків, стан її середньої тяжкості, оскільки вона мала щеплення. Занепокоєння викликає інше. Рятівної сироватки проти хвороби у жодній з областей України наразі немає. Про стан пацієнтки нині та процес вакцинації від дифтерії у Хмельницькому дивіться. Дифтерія – гостра інфекційна хвороба. Переважно вона вражає органи серцево-судинної, дихальної та нервової систем, а також наднеркових залоз. На місці, яке вражає інфекція, виникає запальний процес з фібринозним нальотом. На Хмельниччині про цю хворобу не чули понад 10 років. Та от нещодавно до інфекційної лікарні з діагнозом дифтерія потрапила молода дівчина. Молода дівчина, 21 рік, поступила до нас 28 числа з скаргами на підвищення температури тіла і біль в горлі, загальну слабкість. Стан середньої важкості. І за нами завідомо, що вона була щеплена, але в неї були порушення щеплень. Тобто в неї були в дитинстві всі щеплені, крім одного. Вона не зробила, мама, одну ревакцинацію. Стан її зараз, діагноз дифтерія, було призначено лікування. Мікроб дифтерійна паличка є збудником дифтерії. Найчастіше вона поширюється при чханні, кашляні чи диханні. Заразитись нею можна також через посуд, іграшки, канцелярські товари та інші речі, яких торкався носій. До речі, носіями дифтерійної палички можуть бути люди, які не мають симптомів захворювання, але в носоглотці у них живуть, розмножуються і виділяються з кашлем і чханням небезпечні мікроорганізми. Вона фармацевт, тобто в неї була можливість такого широкого контакту з великою кількістю людей. В неї була можливість заразитися від будь-якої людини, яка там, можливо, і вдома, і в аптеці. Наразі дівчина почуває себе задовільно. Медики кажуть, хвора пробуде в лікарні ще з тиждень. А в цей час у міських поліклініках справжній ажіотаж на щеплення від дифтерії. У людей з'явилася насторога. Набагато більше дорослих людей почало щеплюватися. Якщо в нас раніше щеплювались одиниці, зокрема в першій поліклініці поліційному кабінеті 1-2 за день, то сьогодні було 20 чоловік. Лікарі кажуть, наших людей вчить тільки біда. Щеплюватись починають тільки в разі прямої загрози. А сироватки проти дифтерії, до слова, в Україні немає взагалі. Тому невакциновані подоляни наражають себе на смертельну небезпеку. Якщо не щеплюватися, в нас така статистика, на 1000 людей, які хворіють дифтерією, помирає кожен 10 чоловік з них. Тобто потрібен захист. Якщо ти будеш щеплений, не гарантуєш, що ти не захворієш, але ти перенесеш це в легкій формі чи в середній важкості, тобто є шанс вижити. Нині в Україні виникла серйозна проблема через велику кількість невакцинованих громадян. У цьому випадку ризикують підчепити хворобу і дорослі, які переносять дифтерію значно тяжче. Лікарі закликають хмельничан не жартувати із власним здоров'ям і зробити щеплення. В достатньому обсязі є вакцина як і для дітей, так і для дорослих. Щеплюватись від дифтерії потрібно згідно графіку. Останні щеплення в дитинстві роблять у 16 років. Після цього поновляти вакцинування необхідно кожні 10 років. Не болить, але вбиває. За темпами поширення вірусних гепатитів Україна – лідер у Європі, а Хмельниччина – лідер в державі.
Офіційна статистика МОЗу говорить, на сотню хворих про свій статус знають лише четверо українців. Якихось 5-7 років тому діагноз «вірусний гепатит» був вироком. Нині недуг досить успішно лікують, причому державним коштом. У 2019 році наша область на протигепатитну терапію отримала безпрецедентну суму – 1 300 000 гривень. Як отримати лікування і які шанси видужати – дивіться. Тихий і непомітний, утім небезпечний і смертельний. А ще його називають ласкавим вбивцею. На вірусні гепатити людина може хворіти десятиліттями і навіть не помічати, що повільно гине. Більшість хворих про свій статус дізнаються випадково і зазвичай, коли вже пізно. Це саме різне ускладнення хронічних вірусних гепатитів, рак печінки, яке розвивається. Інше ускладнення, яке стоїть нижче, сходинкою, це є цироз печінки. Як при гепатиті Б, так і при гепатиті С, якщо не лікуватись. Цироз з всіма його наслідками. За даними МОЗу, понад 100 тисяч українців страждає на вірусний гепатит. Ми перші в Європі за темпами поширення, а Хмельниччина – лідер в державі. Нині на обліку Хмельницької інфекційної лікарні перебуває близько 300 осіб. Медики кажуть, у зоні ризику усі. Вірус передає через кров. Операції, пересадки органів, переливання крові, стоматологія, санування порожнини рота, протезування, імплантація. Ще кілька років тому почути діагноз гепатит С або Б було для людини фактично вироком. Нині є ліки. Хворі можуть отримати державне фінансування противірусної терапії. Лікарі кажуть, препарати сучасні і ефективні. Цього року область отримала близько 1 300 000 гривень на реалізацію програми. На сьогоднішній день були допоставки за 17 рік і на сьогоднішній день близько терапія розрахована близько 117 хворих. Перед цим була квота, отримували 28 пацієнтів безкоштовну терапію. Перед цим була ще квота за державну програму, 30 чоловік отримали терапію. Утім, лише лікуванням епідемію не спинити, кажуть медики. Ставку роблять на централізовану вакцинацію, а ще рекомендують раз на рік робити аналіз крові. Потяг та вантажівка зіткнули на залізничному переїзді у Хмельницькому ДТП умовна. Хмельницькі рятувальники проводили навчання особового складу, тренувалися діяти у надзвичайних ситуаціях, які можуть статися на залізниці. Як спрацювали надзвичайники – у нашому сюжеті. На нерегульованому залізничному переїзді у Хмельницькому зіткнулись вантажівка та потяг, який рухався на станцію. Наслідок аварії водій автомобіля загинув, а двоє пасажирів травмувались та були затиснуті в груді понівечного металу. Вибуховою хвилею було зруйновано будівлю для чергування працівників залізниці, і під завалами залишився один із працівників. Небезпека полягала в тому, що потяг транспортував цистерни із бензином. Дві з них від удару розгерметизувались, і розлита рідина вибухнула, через що одна з цистерн загорілась. За такою легендою проходили навчання вогнеборців першого державного пожежно-рятувального загону та аварійно-рятувального загону спеціального призначення. На гасіння пожежі будуть залучатися, будуть подаватися стволи генераторів пінної середньої кратності, стволи ЦГП-600, а також стволи на урощення, стволи протек для запобігання вибуху залізнодорожньої цистерни та гасіння самої пожежі, яка виникне у нас за легендою. Під час навчання звичайники відділення радіаційної та хімічної розвідки наклали бандаж на залізничну цистерну, а вогнеборці локалізували розлив бензину та ліквідували наслідки вибуху. До ліквідації наслідків ДТП залучили також пожежний пояс залізничного вузла, який доставив на місце аварії воду та піноутворювач. В цей же час понівеченої автівки дістають постраждалих, а кінологи шукають людину під завалами будівлі і передають їх медикам. Постраждали з нього зізвали та набрали ми до карети швидкої медичної допомоги. Начальник кінологічної служби доповідає про виконання завдань. Вогнеборці запобігли виникненню вибуху, успішно ліквідували умовну пожежу на тій стадії, які вона набула до прибуття ДСНСників, та врятували людські життя. Голова служби порятунку області оцінив роботу своїх підлеглих на добре та зазначив, що хмельницькі рятувальники готові виконувати завдання за призначенням в умовах будь-якої надзвичайної ситуації. Не буває жодної однакової пожежі, не буває жодної однакової надзвичайної ситуації. Тому ми повинні бути готові до розвитку любих, навіть негативних моментів нашої роботи. З поставленим завданням підрозділи справились. Ви самі бачили, що останнім часом оновлюється парк пожежної рятувальної техніки гарнізону, значить, що дає можливість нам працювати більш ефективно.
Перші збори офіцерів-резервістів стартували на Хмельниччині. Протягом тижня армійці відшліфовуватимуть навички володіння зброєю, управління та стратегічного планування. Вишкіл проходитимуть разом із бійцями Національної гвардії, поліції та прикордонниками. Формування бригад територіальної оборони розпочалося восени минулого року в усіх областях країни. Створювали їх за європейським зразком. Так, на службу резервісти призиватимуться у разі необхідності. Утім, регулярно зобов'язані проходити підготовку у навчально-польових умовах. Набуття і удосконалення своїх функціональних обов'язків щодо управлінчої ланки в підрозділах територіальної оборони. Як правильно віддавати розпорядження, як правильно командувати підрозділом тих чи інших особливих періодах. Ну а на цьому випуск завершено. Побачимося рівно за тиждень. Бережіть себе. На все добре.